Чи легко сьогодні видавати свої вірші? Іван Баран вважає, зараз для поета існує всього кілька способів видати свої твори. Взагалі зараз для українського письменника, не тільки для поета, є два варіанти того, як він може видати свою книжку. Це або подати її на якийсь із місцевих конкурсів, які влаштовує власне кожна обласна або міська адміністрація, які видають за кошти бюджетні твори молодих авторів. Чи то прозові, чи то поетичні. От. Або ж збирати гроші і видавати самому свою збірку. Втім, на думку Івана, така ситуація цілком нормальна. Мені здається, це в принципі нормально, це природній відбір. Поезія ніколи не була таким особливо масовим жанром. Тому, в принципі, письменнику в Україні вижити можна. От якщо він пише лише поезію, тоді це складніше. Тоді треба писати, ну правда, щось там рівня Жадана, Костенко, але це люди з іменами, які теж не за перший день отримали свою славу і популярність. І то мені здається, що основний їхній дохід, їхні засоби для проживання вони отримують з написання зовсім не віршів. Допомогти митцям друкуватися хочуть організатори поетичного бібліопростору А+. Днями у Чернігівській обласній науковій бібліотеці імені Короленка презентували мандрівний проект. Його мета – сприяти популяризації творчості україномовних поетів Чернігівщини. В рамках проєкту у нас заплановані 4 виїзні зустрічі, обмін досвідом наших поетів місцевих чернігівських учасників нашого поетичного клубу «Бібліопростір А+» із місцевими поетами міст Ніжина, Прилук, Новгород-Сіверського і селища Куликівки. І ще одна урочиста зустріч, уже фінальна зустріч, буде на базі нашої бібліотеки у серпні місяці. До співпраці бібліотека імені Короленка залучає поетів вже давно. У нас був організований поетичний клуб «Бібліопростір А+». Щороку у нас відбувається поетичний фестиваль «Дотиком душі», і ми намагаємося таким чином підтримати наших місцевих поетів, які пишуть свою поезію і хочуть показати свою творчість на великий загал. Тому що знаємо від наших користувачів те, що пишуть вони вірші, але дехто в шухляду, дехто для себе. Звісно, що хочеться людям не тільки писати в шухляду, хочеться, щоб ці вірші чули ті люди, для кого вони присвячені. Михайло Пронін пише в шухляду, розміщує вірші на спеціальному сайті. Каже, це йому дає можливість одразу ж отримати авторське право на свій твір. Пише давно, втім, видавати збірки віршів не планує. Во-первых, я не вижу пока такого смысла из-за того, что в Україні дуже багато сложностей для начинающих поетів, писателей. Издательства берут издавать известных, именитых поэтов, которые уже довольно раскручены. Либо, если у тебя есть деньги, ты можешь издаваться где угодно, как угодно и что угодно писать. Якось Михайло допомагав друзям видати збірку віршів. Каже, це було складно. Книжные магазины отказались брать сборник стихов по причине того, что он не популярен, не интересен и он не будет продаваться. Это первое, с чем пришлось столкнуться, с тем, что это никому не нужно, кроме как поэта, который хочет показать себя, иметь авторитет в среде таких же самых литераторов, ну или заработать деньги. У проєкті «Поетичний бібліопростір А+» беруть участь вже відомі в Чернігові поети. Результатом проєкту стане збірка поезій учасників.